5 квітня, понеділок. Телеканал Z продовжує своє пряме ефірне мовлення. Саме зараз час поговорити про головне на головному інформаційному телеканалі Запоріжжя. Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про низку питань, яка стосується житлово-комунального господарства, ну, зокрема, про комунальні послуги. Послуги з теплопостачання і з гарячого водопостачання. Поговоримо, зокрема, про те, наскільки успішним або навпаки надзвичайно проблемним був осінньо-зимовий опалювальний сезон, який цього тижня має фінішувати. Ну, ще поговоримо про тарифи, про те, якими є перспективи розбудови, модернізації системи центрального теплопостачання і гарячого водопостачання в умовах пандемії, карантину, бюджетного дефіциту, ну і інших проблемних таких явищ, які, на жаль, мають місце в нинішньому нашому сьогоденні. Я задоволений представляю гостей нашого ефіру, людей, які знають відповіді на багато питань, зокрема, які будете ставити ви, сподіваюсь. Отже, Віктор Гординський, заступник Запорізького міського голови, який саме відповідає за сферу житлово-комунального господарства, і Олександр Гирек, генеральний директор концерну «Міські теплові мережі». Дякую, що ви знайшли час поговорити про головне. От востаннє ми з вами зустрічалися у листопаді 2020 року, за кілька днів перед стартом опалювального сезону. Ви тоді говорили про підготовку, про те, як воно має запрацювати, коли має з'явитись тепло. Ну, а сьогодні ми будемо, в тому числі, підбивати підсумки. До глядачів звертаюся. Друзі, телефон у вас є вже на екранах, бачите. Ставте, будь ласка, запитання. Ми говоримо про комунальні послуги у сфері теплопостачання і постачання гарячого води. Ну, отже, ще раз нагадав, що ми зустрічались кілька місяців тому, фактично 5 місяців тому, коли стартував. За цей час відбулося чимало подій, зокрема, ну, от в царині житлово-комунальних послуг, у теплопостачанні, там, коливання вартості газу, якісь інші такі моменти. І загалом, як ви оцінюєте перебіг цього сезону? Чого було більше? Позитивних якихось моментів, негативних, проблем або, навпаки, здобутків? Віктор, давайте з вас розпочнемо, а потім уже Олександрові надам слово. Доброго вечора. Дійсно, 28 листопада рішенням виконавчого комітету міської ради було прийнято рішення про початок опалювального сезону в місті Запоріжжі. І для міста Запоріжжя це, як завжди, дуже важливий період в життєдіяльності. І з 2 листопада вже почались перші, як то кажуть, технічні пробні пуски в центральної системи теплопостачання. Завдяки, я вважаю, дуже ретельній підготовці до початку опалювального сезону, так, нашим комунальним підприємствам і особово концерну «Міські теплові мережі» вдалося в кратчайші терміни запустити опалювальний сезон. Так, звичайно, були робочі питання, робочі незгоди, тому що насправді сама система теплопостачання в місті Запоріжжя, вона дуже складна, і готовність, не лише готовність концерну «Міські теплові мережі» дозволяє отримати якісне тепло в наших домівках, в наших квартирах. Тому в цьому напрямку була велика співпраця з керуючими компаніями, яких в нашому місті вже з кожним днем становиться все більше і більше. Також співпраця з головами ОСББ. І я вважаю, що десь протягом перших 2 неділь, тижнів нам вдалося вже майже в більшості квартир надати якісну послугу центрального опалення для мешканців нашого міста. А взагалі протягом сезону опалювального більшість населення отримували качісну послугу. Можу лише виділити якісь технічні питання, де були виконувались ремонтні роботи, аварійні роботи, тому що усі це розуміють. Мережі в місті Запоріжжя, на жаль, десь відсотки вже на 75 мають фізичний знос. І хочу зауважити, що завдяки тим, як то кажуть, фінансовим заощадженням і тим плановим попереджувальним роботам, які виконуються нашими комунальними підприємствами, міським концерном «Міські теплові мережі», нам вдається в кратчайші терміни ці роботи устраняти.
і відновлювати якісну послугу центрального опалення мешканців нашого міста. Якщо коротко, то пане Олександре, як ви оцінюєте як керівник того підприємства, як від злагодженої роботи, ефективної роботи, якого залежить стале, нормальне теплопостачання, комфорт в оселях мешканців Запоріжжя, і в тому числі постачання гарячої води. Надзвичайно, це питання важливе саме в осінньо-зимовий період, а зими у нас такі і осінь непередбачувані з стрімкими якимись коливаннями протягом доби. 20 градусів може в один бік, в інший бік. Людина дуже важко сприймає такі коливання. Я розумію, що і техніка, і ті ж мережі, в тому числі, реагують на отакі зміни погоди. Так дійсно є. Цього сезону було дійсно важко працювати, тому що фінансові зобов'язання, які були в нас перед мешканцями, це виставляти тариф, який було затверджено аж 2 роки тому без його змін. Але з боку держави не було відповідної реакції на цю ситуацію, і ціна газу коливалась до захмарних висот, то 7300 гривень за 1000 метрів кубічних. Для нас це була дуже висока ціна. Але цього сезону нам вдалося досягти маленького рекорду. Жодного разу теплопостачання в місті Запоріжжя з причин мереж не переривалося більше, ніж на 12 годин. Тобто мешканці частіше не відчували цих перерв в теплопостачанні, тому що нам вдавалося відновити цю послугу раніше, ніж будинок починав це відчувати. Але таких аварій було дуже-дуже багато. Це було 230 аварійних ситуацій, які сталися протягом цього опалювального сезону. Не дивлячись на те, що протягом попереднього підготовки ми замінили рекордну кількість 27 кілометрів мереж. Протягом цього року, першого кварталу, ми вже замінили 7 кілометрів зимою. Але ми починаємо нарощувати ці потужності по заміні. Плануємо в цьому році замінити 50 кілометрів. Але я вважаю, що мережі настільки старі, що оці дрібні пориви, дрібні аварії, вони будуть продовжувати, але головне, що мешканці цього не відчували, тому що це наше завдання – усувати ці аварійні ситуації швидко і ефективно. Тому працюємо над цим в тих складних умовах фінансового плану, які є. Ви самі ліквідуєте такі аварійні ситуації, чи залучаєте керуючі компанії, якісь інші комунальні служби? Розумієте, ми основну частину робіт ми виконуємо своїми власними силами, тому що це так швидше, так надійніше. Але ми працюємо на стику з керуючою компанією, тому коли ми запускаємо мережі після відновлюваних робіт, то ще є деякий час, який керуюча компанія повинна з нами співпрацювати для налагодження режиму саме в будинку. Тому саме усунення аварії може тривати там 6-8 годин, а потім ще 4-5-6 годин треба на те, щоб відновити режим, циркуляцію та температурний режим в будинку. Саме це ми співпрацюємо зараз з керуючою компанією. З ОСББ у вас нормальні стосунки? Тому що я пам'ятаю, торік, коли ми зустрічалися, там були дуже великі проблеми щодо підписання цих актів готовності і саме з боку ОСББ. Вони гальмували десь цей процес. Зараз ми бачимо, що рівень досвіду, рівень освіченості деяких ОСББ дуже сильно зріс. Тобто це вже наші, скажімо так, партнери в цьому питанні, вони розуміються на мережах, розуміються на режимах, вони слідкують за якістю нашої послуги. Тобто це вже конструктивний діалог, але є ще такі ОСББ, які, як то кажуть, люди все відчувають. І цих голів ОСББ, які не роблять щось на те, їх дуже швидко змінюють. І ми бачимо, що ті голови ОСББ, які лишаються, вони зазвичай це добрі спеціалісти, які
спрямовані на і господарники, які вже відповідають. Так. Якусь роботу ви з ОСББ проводите з керівниками? Ну, зустрічі, якісь консультації, якісь навчання, якісь щось таке є у вас? На жаль, сьогодні в умовах пандемії з коронавірусом, на жаль, більшість взаємовідносин відбувається або по телефону, або станом на сьогодні голови ОСББ, громадські об'єднання вже є дуже освічені, і багато конференцій відбувається завдяки технічних вимог в Zoom конференції. І я вважаю, що і це теж для органів місцевого самоврядування принесло певний опит, дуже гарний опит, тому що протягом усього опалювального сезону, кожного дня, кожного робочого дня, як тільки ми його почали, ми проводимо наради з представниками усіх комунальних підприємств, генерального концерну міські теплові мережі, з представниками всіх крупних керуючих компаній нашого міста. І щодня ми відслідковували усі нагальні проблеми, які вимагали нашої уваги для того, щоб в кратчайший термін вирішувати і надавати містянам Запоріжжя дуже якісні послуги. Це стосується не тільки теплопостачання, але і водопостачання, водовідведення і всі інші питання, які виникали завдяки контакт-центру 1580. От надійшло запитання від глядача. На жаль, ми не можемо технічно вивести в студію безпосередньо. Мені редактор надиктувала. Цікавиться глядач чи глядачка. Чому? Можливо, це не відповідає дійсності, але я озвучу. Чому сплачують орендарі приміщень на першому поверсі, магазини, різні там офіси, менший, як у них, для них менший тариф, ніж для жителів цього будинку. Є така якась так, штука? Так, це старе питання міста Запоріжжя. Це, мабуть, таке саме властивості міста Запоріжжя. Тому що, дійсно, згідно законодавства, в одному будинку може бути два типи договорів. Договори на споживання товару, це для орендарів нежитлових приміщень, та договори на споживання послуги. Це населення, яке в цьому ж будинку знаходиться та споживає послуги з центрального опалення. І це дійсно проблема для міста Запоріжжя. Якщо пам'ятаєте, у 2018 році в січні місяці була тут напружена ситуація з цього приводу, коли ми намагалися вирішити ситуацію для Запоріжжя. Але вирішити ми її не змогли. Тоді Мінрегіон зайняв позицію таку не посередника, а з краю, трохи з краю. Ви самі там розбираєтеся, хто переможе? Так, да, ми лишилися сам на сам з цим питанням, тому зараз в законодавстві, яке повинно вступити після підписання президентом закону 2458, це вже врегульовано. Тобто в одному будинку може бути лише одна форма договору, єдина для усіх. Коли це станеться, то усі споживачі цього будинку будуть сплачувати за одним принципом. Зараз це різні принципи. Це, на жаль, іноді призводить до сильних, дуже сильних зловживань з боку нежитлових приміщень. І це дуже прикро, і це проблема Запоріжжя, яка є, яку ми озвучували, і яку ми, якби, чекаємо вирішення. Але, на жаль, станом на сьогодні це усе знаходиться в законній площині. Тобто на рівні місцевої це влади вам… Це сіра зона законодавства, коли стикаються два закони, то завжди хтось знайде, як ото миша в сирі. Ясно. Давайте ще про таке поговоримо. Така наболіла, стара, надзвичайно гостра проблема. Знаю, що і для концерну міській теплові мережі. Загалом, для житлово-комунальної сфери України і Запоріжжя, зокрема, це величезна заборгованість населення за надані послуги. Цифра, чесно кажучи, я був приголомшений, коли її побачив, тому що рік тому вона була фактично в півтора рази меншою, ніж зараз. Давайте переглянемо сюжет і продовжимо цю тему. Станом на кінець січня українці заборгували за житлово-комунальні послуги понад 81 мільярд гривень. Про це повідомляє Державна служба статистики. Заборгованість з оплати за природний газ склала майже 34,4 мільярда гривень. За централізоване опалення і гарячу воду – 26,6 мільярда.
7,7 мільярда гривень за постачання електроенергії. Майже 6 мільярдів гривень громадяни винні за централізоване постачання холодної води та водовідведення, за управління багатоквартирними будинками 5,3 мільярда та понад 1 мільярд за вивезення побутових відходів. Серед найбільших боржників – жителі Києва, Дніпропетровської, Харківської, Київської та Донецької областей. Кількість боржників з оплати комунальних послуг у порівнянні з 2019 роком зросла на 50%. При цьому найбільше в судовому порядку з українців стягують заборгованість перед теплопостачальниками. В середньому по Україні рівень оплати за комунальні послуги складає 73%. Ну, приємно, що Запоріжжя не потрапило до цього списку. Там Київ, Харків, Донецька область. Яка нині ситуація з заборгованістю населення перед концерном? Так, дійсно, сума 1,5 мільярда гривень – це жах. Це жахлива сума, яка невідомо, як взагалі може підприємство вижити, коли зміниться розклад сил на ринку газу. Тобто, коли НАК запросить усю суму сплатити, то ця сума, вона зеркальна до суми боргу за газ. І як це… Тобто, це колапс для галузі в цілому. Якщо держава не знайде якийсь компроміс, не знайде якийсь вихід для тих людей, які заборгували такі суми, то, мабуть, це фініш для галузі взагалом. Ну, не тільки в Запоріжжі. Тобто, у нас Запоріжжя – це один із прикладів. Загальноукраїнська проблема. Давайте цю тему продовжимо. У нас є такий телефонний дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Да. Вітаємо вас. Як вас звуть? Будь ласка, ваше запитання. Мене звуть Віктор, я житель Південного мікрорайону. Дуже приємно. У мене питання є по гарячій воді. Будь ласка. Так що у нас практично не буває гарячої води. У нас є акт, приходили, перевіряли. Вода 21 градус була. Сьогодні вона там тепла, завтра холодна, післязавтра буває гаряча на деякий час. А ми ж кран відкриваємо, надії, що там вона колись буде гаряча, спускаємо холодну воду, а платимо все як за гарячу. І тим більше, що ми не знаємо, коли вона буде, чи тепла, чи гаряча, чи яка. Технічно я бачу, що можна ж подавати гарячу, якщо вона буває. Але її часто не було. Пане Вікторе, назвіть, будь ласка, адресу, де ви мешкаєте. Вулиця Водограйна, 10. Вулиця Водограйна. Дякуємо вам за запитання. Дякую, що дивитесь телеканал Z. Ну, будь ласка, тепер панове ваша відповідь. Діло в тому, що справа в тому, що в місті Запоріжжя є така стійка тенденція по зниженню споживання гарячої води. І це дуже сильна тенденція. Ну, це за рахунок водонагрівачів, за рахунок так, економії просто люди. Мешканці бачать, що, по-перше, ця послуга дорога. По-друге, вона низької якості. І роблять свій вибір на користь водопідігрівача. Чим більше водопідігрівачів в будинку, тим гірша якість для інших, для решти. Якщо стояк там 5-6, наприклад, користуються нагрівачами, то решта буде прохолодну воду отримувати. І, на жаль, рішення дуже просте, але воно майже неможливе. Навіть в тих ОСББ, де є добрий голова ОСББ і є розуміння з мешканцями, вони не можуть домовитись, чи вони на бойлерах, чи вони без них. Угу. Тобто, коли вся будівля, весь будинок буде або з бойлерами, або без, якість води буде добра. Коли частина з бойлерами, решта без, то якості для решти не буде. Це велика проблема. І коли немає циркуляції в будинку, то яку б температуру ми не подали на будинок, ми не зможемо її усю ніч підтримувати без циркуляції. Технічно. Коли мешканець прокидається зранку, він повинен спустити усю воду по будинку через свій кран. А це дуже велика кількість не води, розумію. Тому це там лічильники фіксують. Так, це нерозумно та дуже дорого. Це проблема для міста Запоріжжя, яка нагальна. І як її вирішувати зараз, це для нас дуже нагальне питання, яке ми обговорюємо з міською радою також. Я хочу додати, будь ласка. З цього приводу, дійсно, станом на сьогодні у нас створена постійна діюча комісія з питань відключення будинка взагалі.
від постачання гарячої води. Так, і станом на сьогодні вже зареєстровано майже більше ніж 59 звернень від будинків взагалі, де мешканці встигли прийняти рішення на зборах, співвласників на зборах. Там 50 і більше відсотків, напевно, що має проголосувати. Так, так, звичайно, відповідно звернулись до виконавчого комітету міської ради з проханням від'єднати увесь будинок від послуги. І минулого виконавчого комітету ми вже прийняли 5 пілотних проєктів з цього напрямку. І ми бачимо, що, як зазначив Олександр Сергійович, ця тенденція, вона дуже стрімко зростає вверх. І саме ця тенденція вимушена, як мешканці вважають, і телефонний дзвінок Віктора це підтверджує, і ми це фіксуємо, що дійсно в зв'язку з цим і погіршується якість надання послуги. І технічно у нас відсутня можливість для того, щоб в той якості, якої мешканці вимагають і відповідно до законодавчої бази, треба виконувати і надавати послугу гарячого водопостачання, треба виконувати зміну внутрібудинкових систем гарячого водопостачання. А це, звичайно, великі затрати. І в комплексі в зв'язку з тими законодавчими ініціативами, які є станом на сьогодні, які ми чекаємо всі наступного періоду, і всі ті обізнані голови ОСББ, обізнані співвласники будинків, вони проводять зібрання і вирішують дійсно звернутися до виконавчого комітету для того, щоб відмовитись від послуги централізованого гарячого водопостачання. А цьому чого це відбувається також? Тому що дійсно їх сусіди, які поставили бойлери в будинку, вони аналізують ті витрати, які відбулись, коли в них була центральне гаряче водопостачання і гаряче водопостачання індивідуально від електричних бойлерів. Ну, холодна вода плюс електроенергія, і це вигідніше. І це, так, звичайно, це становиться вигідніше, і мешканці дуже розумно заощаджують і приймають на таких зборах відповідні рішення. Відповідно цього напрямку ми проаналізували міське господарство, і вже станом на сьогодні, відповідно докладу до профільних бюджетних сфер, це здравоохорона, це освіта, це соціальна допомога, так? І станом на сьогодні ми вже опрацьовуємо питання щодо дійсно переходу, як охайних, скажімо так, в місті Запоріжжі хозяйственників для того, щоб перевести ці сфери на індивідуальна електро, а от мережі електричні, вони витримають таке навантаження, якщо от масовий буде такий перехід саме з використанням електроенергії. Тому що ми ж розуміємо не лише, скажімо, системи водопостачання, водовідведення, електромережі. Вони ж теж в критичному стані. Ми теж трішечки проаналізували. Споживання праски та кондиціонера разом в 10 разів більше, ніж бойлер. Тобто, коли в квартирі вже є праска електрична та кондиціонер, то мережі вже витримали максимальне навантаження. Тобто, бойлер – це невирішальна грає роль у цьому процесі. Давайте прошу ще фразу, тому що дійсно ми проаналізували стосовно тих відключень, коли у нас на які проводяться технічні якісь роботи, то ми бачимо, що десь станом на сьогодні вже в місті Запоріжжі майже 70-75% мешканців вже оснащені електричними бойлерами. Тобто, як всі вважають, що пройде якесь навантаження дуже велике на електромережі, то насправді ми вважаємо, що при розумному, ефективному, як то кажуть, використанні цих систем можна знайти компромісу, і це не визове якихось таких проблем. Ну, дай Боже, щоб всім було комфортно і вигідно, і економно. Давайте продовжимо тему боргів. От у нас є інфографіка про стан розрахунків з концерном МТМ жителів нашого міста. Виведіть, будь ласка. От, прошу, Олександр Сергійович, ви прокоментуйте. Отже, загальна заборгованість 1 мільярд 500 мільйонів.
І от на першій діаграмі 30, кількість особових рахунків, платники, які розраховуються до початку нового опалювального сезону, от молодці. Системні неплатники 13% і 53% заборгованість відсутня. Тобто лише половина наших жителів Запоріжжя, користувачів послуг, є сумлінними платниками, сплачують за послуги. І заборгованість в гривнях. Менше року мають 29% і більше року мають аж 71%. Дуже дивується статистика, ми її проаналізували. Дивіться, саме головне, що 87% наших споживачів сумлінно сплачують. Угу. І це дуже добре, це велика подяка і цим людям, завдяки яким ми взагалі працюємо. Лише 13% – це системні неплатники. Але оці 13% системних неплатників закумулювали на собі 71% боргу. Ого. Тобто вони, ми проаналізували ці квартири, це загалом… Ну, понад мільярд гривень виходить, да? Так, там, так. Якщо півтора тобто мільярди. Вони, це зазвичай великі квартири, і це зазвичай системний неплатильник, тобто він не платить взагалі ніколи. Це велика проблема. Але більшість споживачів, більшість громадян, городян наших, містян – це саме сумлінні платники. Але, і це дуже добре. Але, відповідно, з цими боржниками ведеться дуже ретельна робота концерну «Міські теплові мережі». І я думаю, що Олександр Сергійович більш детально. Якщо є графік. У нас є ще один графік, будь ласка, наступний виведіть. Саме про роботу претензійну. От сума пред'явлених позовів до суду в 2019 році на 50 мільйонів гривень, 2020 рік ну, понад 100 мільйонів гривень, і зараз 350 мільйонів гривень. Ми хотіли сказати цим, що коли ми думаємо, що усе населення потрохи недоплачує, угу. То ми розуміємо, що це один шлях. Але це не так. Є населення, яке сумлінно платить, а є населення, яке ти не плаче взагалі. Причому там є оці категорії є і чимало заможних людей. Так. Там є єдине рішення. Це судовий шлях. Тобто тут розмовляти вже не про що. Є практика успішних з таких судових рішень, що було стягнуто борг, можливо, в якийсь інший спосіб вони розраховували, стягнуто майно, конфісковано щось. І це саме цей шлях, він працює. Тобто коли ми подаємо позов до суду, зразу з'являється власник, зразу виникає діалог або реструктуризація, або сплата. Угу. Дуже рідко доходить до виконавчого провадження, і виконавче провадження також має свої результати. Зараз маємо за цей рік, за квартал, ми вже подали іски позовів приблизно стільки, скільки за весь рік. Тобто це буде тільки посилюватися. Ми маємо вже 800 позовів на місяць. 800. Ми почали з 150 на місяць. Ясно. Ну, дай Боже, щоб воно було ефективним і дало результат. Були повернуті кошти і заборгованість все-таки зменшилася. Тому це стосується лише тих 13%. Це не стосується усіх. Я зрозумів. І ми будемо працювати з приватними виконавцями, які також посилують цю роботу. Я хочу зауважити, що дійсно ця практика на прикладі концерну «Міські теплові мережі», вона показує дуже ефективний результат. І ми згідно з цією практикою спонукаємо інші комунальні підприємства відповідно до таких самих заходів. Тому що дійсно заборгованість з комунальних послуг, вона є не тільки перед концерном «Міські теплові мережі», але й перед комунальним підприємством «Водоканал» і перед керуючими компаніями, по-перше, нашої комунальної власності, і, по-друге, перед приватними комунальними, перепрошую, керуючими компаніями. Тому ми вважаємо, що, на жаль, але це є один із дуже дієвих напрямків в роботі з боржниками. Ну, от я, знаєте, теж ми періодично обговорюємо ці теми. Наскільки мені відомо, що тарифи на теплопостачання, вони не змінювалися з 2018 року.
Тобто я розумію, що населення дещо біднішим стає, пандемія, хоча з іншого боку мінімалка зростає, але рівень сплати, ну от він такий, здавалося б, за фіксований тариф 18, 19, 20, 21 рік, і, ну, на жаль, у такий рівень розрахунки. Давайте от ми ще, є ще інфографіка у нас по тарифам якраз концерну МТМ, виведіть, будь ласка, на екран. Ага, дякуємо вам. От, січня 2019 по лютий 2021, ну, одна і та ж цифра ми бачимо. Незважаючи на те, що відбулось зростання вартості природного газу, мінімальна заробітна плата кілька разів зростала, а це саме, ну, найбільша складова вашого тарифу, я так розумію, собівартості вашої послуги. І от далі, платіжка, ще є такий приклад, платіжка кілька років тому, січень 19-й рік і лютий 21-й рік, от просто прокоментуйте. Так, дійсно, те, про що я говорив на початку, це дуже складна ситуація для підприємства. Усі розуміють, що це навантаження все одно буде на міському бюджеті, тому що без цих грошей підприємство просто не зможе запустити опалювальний сезон. Тому так важливо говорити про сплату боргів, тому що бюджет не зможе покрити цю різницю, яка є між заборгованістю за газ та боргами населення. Так, дійсно, тариф не змінюється, це законодавчо не врегульовано, але є правова колізія, яка не дає запустити ті закони, які вже напрацьовані, прийняті, але вони не працюють. Тобто закон про ЖКХ, він ввів нові договори, але ці нові договори досі не укладені і укладені будь не можуть. Тому ми так чекаємо закон 2458, який не підписується президентом, який врегулюється. Це дозволить укласти нові договори та застосовувати ті тарифи, які є актуальними, економічно обґрунтованими на сьогоднішній день. Але цього не відбувається. Але якщо ми пам'ятаємо, що той тариф, який затверджувався в 2019 році, він був, коли мінімальна заробітна плата складала 4173 гривні, зараз вона складає вже 6000 гривень. Тобто ми сподіваємося, що для нашого населення це що означає, що рівень або частка платежів за комунальні послуги, вона в заробітній платі зменшується. І це дає нам надію, що ми все ж таки зможемо якось вирівняти цей платіжний баланс, тому що для нас це дуже важка ситуація. Ну, от і важка ситуація була на початку цього року, коли відбулось спочатку зростання вартості газу, потім Кабмін ухвалив рішення фактично заморозити вартість для побутових користувачів на протягом опалювального періоду до 31 березня. І одночасно, ну, це сколихнуло всю Україну, там і почали з'являтися тарифні майдани, такі не масові, поодинокі, але тим не менш. Люди виходили з певними вимогами проти такого зростання вартості газу. І в скрутній ситуації, я так розумію, опинилися всі підприємства теплокомуненерго, в тому числі концерн «Міські теплові мережі», коли відбулася так звана вартість тарифу, різниця, верніше, в тарифі. Тарифи заморожені, вартість газу зросла, але, ну, зрозуміло, навантаження і тягар лягає в першу чергу на ваше підприємство. На сесії міськради у лютому ухвалено було кілька звернень до Кабінету міністрів, президента України, НКРЕКП, здається, ну і інших центральних органів влади з тим, аби ну, заморозити тарифи і на електроенергію, і на природний газ, і на житлово-комунальні послуги. Разом з тим вишукати можливість, аби компенсувати цю різницю в тарифі. Оцінювали її у понад 400 мільйонів, я так розумію, на цей рік. Що от фактично більше місяця сплинуло з того часу, чи є якісь зміни, чи якось відреагувала державна влада, в тому числі на от таке звернення депутатського корпусу Запоріжжя? Ну, дійсно, відповідно до звернення в усі органи центральної влади, які ви перечислили, так,
по ініціативі виконавчого комітету міської ради. Ми вимагали від депутатів міської ради, тому що вони є представниками мешканців міста Запоріжжя, в нашій Запорізькій міської ради, зробити такі звернення. І дійсно ми отримали відповіді на кожне з цих звернень. І це були не тільки відповіді, але й в якійсь мірі і рішучі дії. Рішучі дії в чому? Дійсно була зафіксована з лютого по 31 березня ціна на газ для побутового населення на рівні 6 гривень 99 копійок. Ввели додаткові, як то кажуть, фіксацію стосовно ціни на електроенергію. І об'ємні відповіді ми отримали із Верховної Ради України і з профільних міністерств. Тому ми вважаємо, що та ініціатива, яку ми відправили в центральні органи влади, нас почули і відобразили в своїх рішеннях. Але, на жаль, станом на сьогодні, дійсно, в цих документах, які були прийняті на рівні центральної влади, є такі чіткі доручення профільним міністерствам, в тому числі і уряду, для того, щоб до 1 вересня розробити дієвий механізм компенсації саме цієї різниці, за яку ви кажете, між фактичними затратами підприємств теплоенергетичного комплексу і між тими, які заложені в діючих тарифах на сьогодні, які дійсно з 2018 року не переглядались. І ми вважаємо, що це буде дуже дієвий шаг на зустріч, по-перше, мешканцям всієї України, по-друге, органам місцевого самоврядування, тому що дійсно в місті Запоріжжі на рівні, по-перше, міського голови Володимира Буряка і членів виконавчого комітету, усіх депутатів міської ради, всі розуміємо, що дійсно весь цей фінансову нагрузку ми перекладаємо на бюджет міста. І дійсно ці гроші можна було направляти і на те ж саме переоснащення концерну міської теплової мережі, тобто на оновлення, можна було розбудовувати місто Запоріжжя. Але, на жаль, станом на сьогодні ми вимушені ці гроші направляти лише на те, щоб наші підприємства ефективно працювали і надавали ті послуги, в яких станом на сьогодні мешканці Запоріжжя нуждаються. Зрозуміло. Тобто, поки що ми не певні, що все-таки буде компенсовано це за рахунок коштів державного бюджету, як просили чи вимагали депутати Запорізької міської ради? Нам надіслав Мінрегіон методику розрахунку різниці в тарифах, яка напрацьовується зараз. Так, дійсно, там є можливість і застосувати до нас. Це дуже значна буде для нас допомога. І НАК «Нафтогаз» зробив те, що він трохи змінив методику розрахунку, і ми маємо зараз номінації, хоча не повинні були їх мати, тому що рівень оплат зараз нижчий, ніж 90%. Але вони переглянули і не враховують там останній місяць. Тому якісь кроки були, але це на уровні якось добре. Половинчаті такі так, кроки. Якихось змін кардинальних, радикальних, або якихось документів, які свідчать про те, що домовленості такі досягнено, жодних. Для того, щоб якось далі планувати вже наступний опалювальний сезон, так, станом на сьогодні, от ми потрішечки підходимо до того, що дійсно вже ми розуміємо, що з дня на день треба буде закінчувати опалювальний сезон в місті Запоріжжі. Коли орієнтовно? Тому що була озвучена цифра 7 квітня, більше дата цьому 7 квітня. Так, дійсно, 1 квітня було прийнято рішення виконавчого комітету міської ради, що 7 квітня припинити опалювальний сезон в місті Запоріжжя відповідно до всіх нормативних норм, які є. Ну, протягом трьох доби не нижче 8 градусів, так, звичайно. Температура повітря. Середня. Але ви подивились прогноз такий перспективної погоди, що нам нас чекає? Тому що минулого тижня плюс 20 вже було. Цих вихідних дощака, до мінусу, там, принаймні. Дійсно, проєкт рішення був підготовлений таким чином, що спочатку, починаючи з 7 квітня, поступово будемо виводити
якось основні елементи систем центрального постачання з роботи, і керуючі компанії протягом 7-8 квітня будуть виконувати ще переключні роботи на своїх узлах, агрегатах, будинках. Тому ми вважаємо, а відповідно до цього ж рішення, контрольні покази з приладів обліку будуть відбуватися з 12 по 16 квітня. Тому ми вважаємо, що нам вдасться збалансувати відключення, процес відключення опалення в місті Запоріжжя відповідно до тих погодних умов, які будуть станом вже на 8 квітня. Тому що дійсно сьогодні у нас за вікном йде дощ, ще завтра трошечки буде дощити, а вже потім, наступних днів, вже є сонячна погода, і там дійсно, як ви відмітили, вже вище ніж 15 градусів в день, і вночі температура вже не буде опускатися нижче 3 градусів Цельсія. Зрозуміло. 7 квітня також має відбутись засідання НКРЕКП, це оцього регулятора, якого там одні проклинають, одні там з ним там влаштовують якісь суперечки, ну тим не менш, він встановлює якраз тарифи, тарифи на теплопостачання, від нього ми залежимо, це не міська влада, на жаль. Так от, вони будуть розглядати питання, і там має розглянути проєкт постанови щодо встановлення так званої річної ціни на газ для населення. Ну давайте ми переглянемо сюжет невеликий, і ви прокоментуєте, що це буде, з чим його можна їсти. З травня цього року в Україні має запрацювати річний тариф на газ для населення. Таке рішення надасть можливість побутовим споживачам користуватися блакитним паливом протягом року за фіксованою ціною, яка буде діяти у період з 1 травня цього року до 30 квітня наступного. Крім річних тарифів, газопостачальні компанії будуть пропонувати населенню місячний тариф. З річного тарифу можна бути у будь-який момент перейти на місячний, а потім знову на річний. Працюватиме це так: газопостачальна компанія завчасно пропонуватиме тариф на кожен наступний місяць та на рік вперед. Наприклад, ціна на блакитне паливо у травні цього року становитиме 6 гривень 99 копійок за кубічний метр, а ціну на рік встановлять на рівні 7,5 гривень. Влітку у низький сезон ціни на газ очікувано спадуть, тож у травні-червні ви можете скористатися місячним тарифом, а в липні-серпні з падінням ціни перейти на річне обслуговування. Постачальники можуть виставляти будь-яку вартість газу з річним тарифом. При цьому постачальник не має права змінювати ціну блакитного палива протягом року. Водночас вартість природного газу в місячних тарифах може змінюватись. Якщо така ціна не влаштовує споживача, у нього завжди залишається право змінити постачальника і знайти компанію з привабливішою ціною та умовами оплати. Ну, от таке ноу-хау, нововведення, не знаю, напевно, що це не, дійсно це не ноу-хау, але принаймні нова система стосунків з побутовими споживачами. Чи може така, як ви взагалі до цього ставитесь? І на рівні от стосунків між газопостачальниками і підприємствами теплокомуненерго, чи може от така схема аналогічно працювати? Річні цілі, наприклад, річна вартість зафіксована і працюємо протягом року, ніхто не має права її змінювати. Ви розумієте, яка у вас буде вартість, ви розраховуєте свої фінансові якісь речі, економіку і так далі. Ну, будь ласка, ваше ставлення до цього. Ну, ви згадали Національну комісію. Дійсно, це регулятор не бездоганний, але він виконує дуже важливу роль у державі. Дуже важливу. І він балансує ці інтереси на енергетичному ринку, який є. Ніхто цього, крім незалежного регулятора, зробити не може. Так, є небездоганність, але це дуже важливо для держави в цей період, коли ринок лише тільки формується. Ринок електричної енергії формується вже півтора року, ринок газу взагалі-то не сформований. Ну, хотіли з 1 січня фактично, але потім змушені були державне регулювання ввести. Ту проблему, яку ви озвучуєте, це зловживання на ринку. Mm. Тобто це не є правило. То облгази зловживали своїм постановищем. І якщо б населення було готове до цього і було дуже динамічним та обізнаним, за тиждень все населення йшло б від облгазів до інших постачальників, і такої проблеми взагалі б не було. Але цього не трапилось. От так. А коли ми кажемо про річну ціну газу, то це саме враховує у цю
особливість українського менталітету, оцю нерухливість. І ринку в тому числі. Тобто, коли ти вже вибрав постачальника, він тобі показав ціну газу, він вже протягом року не зможе її змінити, і це повинно заохотити споживачів переходити до цих постачальників. Тому що, коли вони бачать ціну на місяць, вони розуміють, ага, зараз я перейду, а наступного місяця мені покажуть іншу ціну. Краще я залишусь з облгазом. І маємо те, що маємо. Облгази зробили те, що зробили. Вони не мали цього робити. І держава їм дала по руках. Але це було, як це, державне регулювання. Нікого, ніякого ринку бути не може. Якщо б був ринок газу, то такого не було. Для нас це також вигідно, тому що наш тариф взагалі-то встановлюється національним регулятором, але з розрахунку на рік. Тобто, коли протягом року ціна газу змінюється, усе це враховується в наступному періоді, тобто в наступному році. І цей механізм, він дуже математично вірний. І він працює, як то кажуть, як часи. Але населенню це не дуже зрозуміло. Чому ми маємо змінювати ціну газу в залежності від тариф на тепло, в залежності від ціни на газ? Це працює, але якось емоціонально не сприймається. Тому, коли це буде одна ціна на газ протягом року і одна ціна на тепло протягом року, вони будуть між собою відповідати. Це емоціонально для споживачів буде легше сприймати як прагматична політика. Але в цьому немає ніякого сенсу з огляду на математику та логіку встановлення тарифу. Ну, бачите, частіше треба вас запрошувати, Олександр Сергійович, аби ви, так знаєте, по поличках розкладали, що, де і як відбувається. Тому що дійсно купа інформації часто густо викривлена, особливо коли, ви знаєте, як зараз про пандемію, карантини, вакцинацію говорять політики, які, ну, начебто знаються на вакцинах, на їх ефективності. Населення просто не знає, куди йому бігти, чому у нас і не вакцинуються, і хтось побоюється, ну і таке інше. Це так, як аналогія. У нас ще одна інфографіка про діяльність концерну МТМ протягом кількох років. Давайте ви прокоментуєте. Друзі, режисери, виведіть, будь ласка, на екран. От так. Порівняння вартості усередненого квадратного метру гривень споживання теплової енергії розраховано на діючий на цей час тариф. Ми вже тариф зафіксували, він у нас незмінний протягом кількох років. На період листопад-лютий 18-21 років. От ми бачимо 4 стовпчики. Прокоментуйте, будь ласка. Так, це дуже цікава інформація з огляду на те, що в нас не змінювався тариф, і ми можемо порівнювати. Так, дійсно, тариф не змінюється, але кількість тепла, яка припадає на одиницю квадратний метр, вона змінюється в залежності від температури, яка була середня протягом опалювального сезону. І ми бачимо, чим вища вона температура, тим нижча вартість. І це дуже гарна закономірність, яку ми бачимо. Але, що важливо, що у цьому році ми повинні були б відпрацювати на вартість квадратного метру 27 гривень. Але ми змогли відпрацювати на вартість 25 гривень. Тобто кожний мешканець заощаджив, ми допомогли кожному мешканцю заощадити гривню 50 на кожному метрі квадратному. Це приблизно на квартиру 50 квадратних метрів. Це можете порахувати, яка це нормально, сума. Нормально. І цього сезону майже не було скарг на те, що було жарко в квартирах. Так, були скарги про те, що трохи холодно, ми це врегульовували та налагоджували, але не було скарг на те, що жарко. Ми з вами говорили про ці інженерні зміни, мається на увазі самовільні, коли там доставляють купу оцих батарей, там десь жарко, там десь і в інших помешканнях прохолодно. У нас є телефонний дзвіночок, напевно, що це останній. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас вітаємо, як вас звуть? Меня зовут Людмила Александровна. У меня такой вопрос. Я 3 года, Пархоменко 22А, Полякова 17А, вызываем представителей, вызывали с теплосети на замер горячей воды. Приходят,
температура 28-30 градусов. Но того, как после того придет контролер, чтобы списать воду, это большая проблема. То списывают, то не списывают. А почему, допустим, не сделать постоянно? Если 3 года мы вызываем на замер воды, почему автоматически не списывают воду людям, которые платят не за 100, понимаете? 30 градусов. А туда не пускают. Туда как прийти, туда там такая проблема, что туда вообще не пускают людей, чтобы узнать, почему вовремя не делается перерасчет. Дякуємо вам за запитання. Будьте здорові. Дякуємо, що дивитесь телеканал Z. Прошу, відповідайте, будь ласка. Так, дійсно, у нас є зараз складнощі через коронавірус, через карантин, тому ми не можемо спілкуватися особисто з нашими споживачами, лише за телефоном. Дуже багато людей хворіє, і у нас на підприємстві також. Це не секрет ні для кого. І також ми не можемо приходити в квартири, тому що дуже багато персоналу нашого або на карантині, або на лікарняному. Тому я прошу вибачення за тимчасові незручності. Я вважаю, що влітку, яка колись ця ситуація трохи вирівняється, ми все налагоджуємо. Тому вибачаюся, якщо це доклало незручності для наших споживачів. Але ми намагаємось у кожну квартиру, яка звертається з такою проблемою, згідно діючого законодавства, ми повинні прийти, заміряти, зробити перерахунок. Ми робимо перерахунок за місяць, як це прописано в законодавстві. Коли наступного разу звертається мешканець, ми також повинні вийти, заміряти та зробити перерахунок за місяць. Тобто ваш спеціаліст обов'язково там має бути, зафіксувати. Так. Такого не може, щоб дистанційно. Але там зараз їх трохи менше, ніж... Ну, зрозуміло. Плинність кадрів, ну, не тільки через в сфері. Також я хочу додати з того приводу, що дійсно мешканці міста Запоріжжя можуть звертатися з усіх проблем стосовно якості, термінів надання комунальних послуг до контакт-центру 1580. Всі звернення фіксуються, створюється карта звернення, і є особа, яка відповідає за це прийняття і контроль цих звернень. Тому дуже чітко вистроєна модель, і насамперед дієвий контроль у цієї моделі. Тому не спонукайте, звертайтесь до контакт-центру 1580. Це, по-перше, механізм, який направлені для того, щоб допомагати вирішенні питань в місті Запоріжжя. Ну, на сам кінець у нас залишається 3 хвилини до ефіру. Кілька слів, щоб ви сказали. Що буде після остаточного завершення опалювального сезону? Мається на увазі, які у вас плани і перспективи щодо поліпшення роботи концерну, модернізації, ну, подальшої розбудови? По кілька слів, Олександр Сергійович. Насамперед, ми зараз все ж таки працюємо над утриманням. Тобто це не модернізація, це не розвиток, це утримання. Але це дуже важливо, тому що не буде стабільної роботи, не буде ніякої модернізації взагалі-то. Ніяких режимів неможливо побудувати, коли постійно щось взривається, рветься, тече. Такого немає бути. Тому ми плануємо в цьому році замінити 50 кілометрів мереж, які зношені. Це дасть нам змогу впевнено війти в опалювальний сезон. Будемо звертатися до міської влади та до мешканців для того, щоб погасили борги, щоб ми мали достатньо коштів для початку опалювального сезону. Це дуже важливо в цьому році буде, тому що борги колосальні. Як буде вести себе НАК «Нафтогаз» в цій ситуації, не дуже зрозуміло. Тому сплатіть, будь ласка, борги. Ясно. Ну і ви також можете завершити вже наш ефір. Так, від себе і від виконавчої влади міста Запоріжжя хочу також запевнити і, мабуть, в якоїсь мірі вибачитись перед мешканцями міста Запоріжжя, тому що дійсно станом на сьогодні наші комунальні підприємства і концерн міської теплової мережі проводить дуже багато робіт стосовно розриття дорожнього покриття, розриття на зелених зонах. І усі ці розриття, вони знаходяться під нашим контролем. І як тільки наступить сприятливі погодні умови для того, щоб можна було завершувати ці роботи, виконувати асфальтне бетонне покриття на цих ділянках, то
По-перше, така стає задача, щоб в кратчайші терміни встановити асфальтобетонне покриття і зелені зони. Дійсно, протягом міжопального сезону вже заплановано багато ремонтних робіт, які зазначив Олександр Сергійович. І це не лише по концерну міській тепловій мережі, а це і по комунальному підприємству «Водоканал». І ми сьогодні, незважаючи на всі обставини, обсяг робіт такий, що, на жаль, його неможливо виконати фізично лише в міжопальний сезон. Тому і нам приходиться утворювати деякі незручності мешканцям міста Запоріжжя. Але це все лише з однією метою – для того, щоб оновлювати мережі, для того, щоб в подальшому надавати більш якісні послуги і подальші ремонтні роботи супроводжувались найменшим відключенням мікрорайонів, десь навіть окремих будинків, для того, щоб виконувати роботи по перепідключенню. Тому план робіт великий. Ну, дай Боже, що вони здійснилися. Я вам бажаю успіхів у вашій праці. Дякую, що завітали сьогодні на студії телеканалу «Зет». Дякую глядачам, що були разом з нами. Бережіть себе, дотримуйтесь карантинних обмежень. Не хворійте. Зустрінемось рівно за тиждень у цій же порі. Хай щастить, тримайтеся. Дякую.